Під час тренінгу «Людина-бренд. Як стати номером один» учасники дізнаються, як реалізувати власні бажання та можливості, та розроблять індивідуальний план розвитку на наступний місяць. На міжнародному форумі FMCG Industry великі ретейлери обговорять перспективи розвитку галузі та основні інструменти закріплення своїх позицій на ринку. Директори з логістики найбільших компаній України та СНД на 10-му форумі Supply Chain and Logistics Forum обміняються досвідом, обговорять найголовніші проблеми галузі та заслухають доповіді експертів на актуальні теми логістичного ринку. Всесвітньо відомий консультант, гуру у сфері розвитку особистості та бізнесу Брайан Трейсі проведе власний майстер-клас у Києві. Учасники дізнаються, звідки брати нові ідеї для розвитку та як підвищити ефективність свого бізнесу.